На годиннику 13:30. Час новин на Суспільному Волинь. Я Олена Парай. Вітаю. Лучанин, якого розшукували працівники муніципальної варти за пошкодження ліхтаря у центральному парку Луцька, знайшовся. Напередодні увечері юнак вирвав один зі світильників на алеї в парку. Відео оприлюднили в соціальній мережі працівники муніципальної варти. 19-річний хлопець до департаменту прийшов сам о 8 ранку. Про це Суспільному розповів заступник директора муніципальної варти Роман Кулик. Детальніше у сюжеті. На цих кадрах хлопець вириває ліхтар у центральному парку Луцька. Друзі, які того вечора відпочивали з хлопцем, його вчинок зняли на відео і виклали в інтернет. Ближче до півночі особу порушника встановили, розповідає заступник директора департаменту муніципальної варти Роман Кулик. Це 19-річний лучанин Богдан Ступаков. На ранок 7 лютого хлопець сам прийшов до муніципалів. Дана особа, яка здійснювала пошкодження комунального майна в парку Лесі Українки, сама до нас з'явилася, шкодує за свої дії, вибачилася перед жителями міста. І цей хлопець, який ламав цей ліхтар, зобов'язався самостійно за свої кошти повністю відновити це пошкоджене майно. Мною було зроблено правопорушення в центральному парку імені Лесі Українки, а саме вирваний мною ліхтар. Прошу вибачення громади міста Луцька за скоєння даного правопорушення. Зобов'язуюсь відновити даний ліхтар як умова не менше термін. Якщо дійсно він все зробить так, як пообіцяв, то я думаю, справу ми не будемо передавати в поліцію. Але звичайно, якщо щось піде не так з його боку, то звичайно буде подана відповідна заява в поліцію. Алкоголь неповнолітнім продавали у одному з магазинів, що на північному ринку у Луцьку. Про це розповів керівник громадського формування Національні дружини Волинь Вадим Крикун. На продажі горілки, каже він, затримали продавчиню цілодобового магазину. Жінка, попри заборону, продала алкоголь двом підліткам 12 та 16 років. Деталі у сюжеті Вадима Панафідіна. Скарги на незаконний продаж алкоголю в цьому магазині, говорить керівник громадського формування, лучанин Вадим Крикун, надходили неодноразово. Продавці на сусідніх точках кажуть таке. Я не обратив внимання, я не знаю. А я що там бачу, чи його продають? Звідки можна знати, що там продають, чи його не продають? Не бачила, не чула. Ми стоїмо на своєму робочому місці цілий день. Вадим Крикун розповідає, коли дізналися про незаконний продаж алкоголю, то почав спостерігати за пунктом продажу. Факти підтвердилися. Попросили одного з братів, який є неповнолітній нашого бійця, узгодили це з його батьками, адже він є неповнолітній, чи дають вони дозвіл на такого роду акцію, скажімо так, щоб він нам допоміг конкретно зловити на гарячому, да, на продажі алкоголю. На що да, вони погодилися, і сам хлопчина прийшов, все це процес відбувся. Після того, як вдалося зробити закупку, які були ваші подальші дії? Хлопці вийшли з магазину, підійшли до представників громадської формальної соціальної дружини, які стояли поруч, показали товар, що він у них на руках, сказали, що є відеозапис. На місце події викликали поліцейських, віддали речові докази, дали свідчення і написали заяву про правопорушення. Як це дітям продавати алкоголь і спригувати на те, що меншому я не продам, бо той ростом меншим, а той вчить більше. На що ви зараз говорите, що ви ніколи не продавали і не продадете? Якщо ви тільки що продали? Дітям. Так він дитина. Він дитина, він неповнолітня людина. Я думала, що йому є 18 років. Розумієте чи ні? Ви продаєте, ви не знаєте, що ви можете продавати. Я бронів не знаю. Горілка продається з 21 року, що ви мені 18 розказуєте? А чому нам розказали, що з 18? У магазині продавчиня Ольга Косянчук розповіла, як продає алкоголь. Ми питаємо, якщо сумніваємося в віці, от я стану, бо людина доросла, чи там на того мужчина. А якщо сумніваємося в віці, паспорт, є, показує, будь ласка. Нема? Стільки-то років там, що скаже, до побачення.
Це моя вина. Мене бачать 500 разів на день. Ну, мене питають, навіть в формі. Я вибачаюся, це моя вина. Можу... У 2018 році, на превеликий жаль, 7 підлітків скоїли в стані алкогольного сп'яніння 14 злочинів. Звичайно, що коли надходить на лінію 102 повідомлення із медичних закладів про те, що попала до них дитина в стані алкогольного сп'яніння, це перше, що інспектори ювенальної превенції терміново вживають всіх заходів для того, аби встановити причини і умови, що призвели до вживання алкогольної продукції. Хто саме купив цій дитині, чи, можливо, це хтось її пригостив. Інна Остапович говорить, продаж алкогольної та тютюнової продукції неповнолітнім карається штрафом від 510 до 1700 гривень. У Коволі не пускатимуть нещеплених проти кору учнів на навчання. Про це журналістам Суспільного розповів начальник Ковальського управління освіти Віктор Бичковський. Рішення про відсторонення невакцинованих дітей відвідувати навчальні заклади вступить у дію з 11 січня. Після зустрічі в обласній державній адміністрації, яка відбулася 4 числа при заступнику Мишковець Світлані Тихіні, ми на другий день зібрали керівників і були змушені вдаватись до таких не зовсім популярних мір, як дехто називає з точки зору батьків. Але це міра нормальна, я вважаю, що позитивна, в зв'язку з тим, що перше питання – це питання здоров'я дитинки. Було дано роз'яснення керівникам щодо недопущення учнів-вихованців закладу освіти при відсутності профілактичних щеплень. Маршрутне таксі номер 47 із 15 лютого припинить курсувати Луцьком. Таке рішення прийняли напередодні на засіданні міськвиконкому. Цей маршрут з'єднує район КРЗ і лікарню у селі Боголюби. Єдиний у місті охоплює вулицю Чернишевського. Що планують зробити в управлінні транспорту і зв'язку, щоб не позбавляти транспортного сполучення мешканців цього мікрорайону, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Це зупинка на вулиці Ковальській. Лучанка Ольга Пушкар каже, щодня їздить звідси на роботу на вулицю Чернишевського. З її слів, маршрутне таксі номер 47 – єдина можливість дістатися. Але вона завжди забита. В неї повно людей завжди. Діти в школу їдуть. І там ніколи, от скільки я їжджу, не було нормальних шоферів. Вони до людей відносяться так, по-свинськи. То, що, от я сама прошу його, вже прошу літ, дайте мені розклад руху, щоб я хоч приблизно знала. Нема, мене нема. Ну нема. І люди просять, що оті, що тут живуть, вони ж теж просять, бо їм вийти. 47-ма рентабельна, як там візьміть отой район, слухайте, там ж люди не мають чим на роботу заїхати. Оде та поліцейська, слухайте, лікарня, прийди з Таміці сюди, на Ковельську аж, це ж, слухайте, за 2 кілометри. А це вулиця Чернишевського у Луцьку, не їздить лише 47-ма маршрутка. Як для мене, здорових моїх хлопців, ліквідаторів, там чорнобильців, що тут знаходяться на лікуванні, на обслуговуванні. Хай би їздив цей маршрут. Да? А ну як же, особливо в мене зараз багато, бо я б йшов шкутельгав, бо треба таксі наймати, а це кошти стоять. Дитина тут у поліклініку їздить. Звичайно, що ні, ми проти. Тут нема більше, чим добиратися. Тільки одна 47-ма маршрутка. А звідки ви їдете? З 40-го. Тут, а за маршрутка ходять, її тут заберуть. Вчора їхав, була повна, стоячі місця були. Сергій Дьомін, директор підприємства ПАТ АТП 10701, що обслуговує маршрут, каже, працювати на ньому невигідно. Розрахунковий тариф, який здійснював міськвиконком на 47-му маршруті, встановив на запровадження вартості 5 гривень, 5 гривень 33 копійки. Тобто для перевізника це вже було дорожче, ніж вартість проїзду. Хоча там передбачалось 10 машин на 47-му, ми послуги надавали коли 7 машин, коли 6, коли 8, в залежності від технічної нашої фінансової можливості. Начальник управління транспорту і зв'язку Володимир Степанов розповів, що вулицю Чернишевського без транспортного сполучення не залишать. Це питання ми будемо перекривати тим, що поміняємо схему руху автобуса номер 3. Він буде їхати по вулиці Чернишевського. Кінцеві точки цього автобусного маршруту змінюватися не будуть. Тобто гаража буде. От одна точка, і друга точка, значить, госпіталь на вулиці Ковальській, госпіталь ветеранів війни. Вони залишаються. Буде мінятися схема проходження по місту Луцьку.
Я ж кажу, зокрема, він буде йти по вулиці Чернишевської, щоб ми могли завести людей з роботи і на роботу відвести так само з цієї вулиці. Маршрут номер 3 у Луцьку обслуговує теж підприємство, що й 47-й маршрут. Кількість машин буде збільшено на 2 машини. І це безумовно, скажімо так, стабільно буде не менше 10 машин на вулиці Чернишевського замість 6-7, які було до того. І я так сподіваюся, що це покращить обслуговування. Наразі це уся інформація. Більше новин дивіться о 17-й годині. На все добре.